Правова допомога поруч. Саме на таку тематику в регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Тернопільській області відбулася прес-конференція на тему, присвячена другій річниці створення в Україні бюро правової допомоги. Після року роботи місцевих центрів, коли зробили аналіз статистики, виявили, що 80% осіб, які звертались, вони звертались з проханням отримати консультацію. Не адвоката, не представлення інтересів в суді, не складання процесуального, а саме консультацію, роз'яснення правового характеру. І виникла ідея Міністерства юстиції, не залучаючи додаткові кошти державні, ліквідувати управління юстиції в кожному районі, а на їх базі, навіть з скороченням штату і територій, на їх матеріально-технічній базі створити ці бюро. На Тернопільщині з 2016 року вже функціонує 14 бюро правової допомоги. Звернутися до них має змогу кожен мешканець територіальної громади, запевнили організатори заходу. Адже з метою розширити доступ до безоплатної правової допомоги, працівники здійснюють виїзди навіть у віддалені куточки області. Часто такі правові консультації відбуваються у сільських радах. Як зазначив керівник Шумського бюро правової допомоги Кременецького місцевого центру Віктор Липка, соціальний запит на безоплатну правову допомогу постійно зростає. На завершення зустрічі її організатори нагадали, що в Україні цілодобово діє єдиний номер з надання безоплатної правової допомоги – 0800 213 103.